Усіх вітаю, мене звуть Ваня, і ми знову на Формулі 1. Ми вже приїжджали сюди з Анькою. Это была частка відео про спорт, сьогодні буде більш подробязно. Одразу скажу про назву ролика. Канал переходить в такий свободний режим. Я думаю, відео ще будуть виходити, але вельми рідко. Тому дякую вам за прогляди, за вашу підтримку, як моральну, так і фінансову. І нагадую, що донатити більше не треба. Ну а ми починаємо. Так, до гонки ще 5 годин, але ми наоборот хвалюємося, що нічого не поспіємо, бо забав тут хапає. Першу чергу для дітей – це парк з атракціонами. Сьогодні вони усі безплатні, тому треба все поспіти. Є атракціони для таких дітей, як Юрка, є для таких, як я. Анька, ну як? Я ще раз хочу. Сподобалося? Круто? Насамперед, не heavy metal. Что такое? Что такое? Категории. Тема такая. Акробайк. Ёшика с Анькой уже вон там катаются. А Юрка такий маленький, що йому спочатку вон там треба пройти екзамени. Ну як? Покажи. О! Отримав! Молодець! До Кирилла. Можна, можна. До речі, кілька днів тому у Аньки був день народження. Я її питаю, який подарунок ти хочеш? Одразу кажу, ніяких айфонів. І вона довго думала, я кажу, ну може, ось, давайте і Йошику покажу так само. Довго думала, я кажу, а може на Формулу-1 сходимо? Там атракціони. Я така, ну, добрий подарунок, окей. При тим, що я квитки купив ще 2 місяці тому. Не глядите на меня так, будто у вас по-іншому. 2回だけエネルギー分けてもらいます。それではレバー上に上げて出発です。Знайшли хоч нейкую тень, каб крыху поесці. В прынцыпе, тут з ежай праблем няма. Паўсюль гэтыя намёты з рознымі кухнямі.
итальянскими, мексиканскими, ну, короче, с разными. И цена, в принципе, не так уже эмоционально кусается. Ну, на 300-400 йен дорожче, чем звичайно. Ось. Тут проблема з сонцем. І воно тут повсюль. Ось у п'ятницю було так, ну, навіть дощ був, да, так, було дренне надвор'я. Вчора, у суботу, вже дощу не було, але було пасмурно, облачно. Ну, а сьогодні вже амаль ясно, і, в принципі, це так само не вельми добре. А тепер ми зайшли у фан-зону. Щиро скажу, у минулому году мені сподобалося тут більше. Було більше ніяких забав, там, гульних і так далі. Ну, в принципе, все команды, все одинаковые цены. 8 тысяч кепка, уже от 12 тысяч майки. Як я і казав, ніяких забав уже все літо нема. Ось просто як виставка боліди минулих годов. Зараз поглядим на Red Bull. Ось як прийняти уділ в ніяких там конкурсах, такого я поки не бачу. Расскажу вам про квитки. Танные, мы взяли самые танные, коштуют на дорослого одного, ну, амаль $70, там 67-68, а на дитя 35, щось такое. Денежні ціни 3 дні. Ось, тому давайте, поки ще гонка не почалася, поглянемо, що цікавого відбувалося у п'ятницю і суботу. А у нас пятница. Мы удвоих з Юрком приехали на практики поглядеть. І саме цікаве, що людей шмат, зрозуміло, але не так шмат, як у неділю. Тому з нашими танними квитками можна сидіти на будь-яке місце, крім ось той головної трибуни насупроти фінішної прямої. Ну і тут нормально. Зараз проходить другая практика, перша практика. Ось. Гонщики привикають до траси, інженери там тестують налади, нові обновлення, ось сказав. Ось. Тому худкість тут така не вельми. На третій практиці гонщики так само вже не ризикують, бо коли трапять в аварію, там вже не буде часу все наладити. А ось другая практика, і вона така сама подобна до гоночного режиму. І щоб нам, аматорам автоспорту, не було сумно поміж практиками, проходять гонки інших серій. Я у їх зовсім не розбираюся, але виглядають круто. Головне, щоб ричало. Почалася другая практика. Вы, мабуть, чуете. Мы змянили место, подошли на сусідню до головної трибуну, та, яка насупереч пітлейну, щоб побачити старт, фініш. Нічого не бачно, не бачили ні боліди, ні фініш. Так, Юрка. Тому йдемо на інший бок, поглянемо на фініш ззаду. Я думаю, там лепей. Ну ось тут, здається, вигляд лепей буде. Фініш я вже бачу. Але людей чомусь не так шмат. На сусідніх трибунах там просто натовп, а тут більш-менш свободно. Свободно! Сказати не дають ГТ гонщики.
Все, практика, две практики скончились. И мы кудись идем. Юрка, куда идем? Да, на аттракционы. А после аттракционов мы пойдем глядеть уже на самих гонщиков. Ну, не на всех. Там их там маленькими группами выпускают по чарзе. Увогуле тут программа вельми насыщенная. То есть поглядите, это расклад на 3 дні. Кожні 30 хвилин щось відбувається. Усё поглядеть нереально. На все поспеть. Тем более, что здесь мы парк аттракционов. Тут хотя бы шверть. Ну что, мы покатались, пришли глядеть на интервью там Пиастри, Норриса, Цуноды и Лоусона. И что вы думаете? Пошел дождь. Хотя его не обещали зусим. Ну, сами пилоты, что это могли сказать? Дякую фанатам за то, что пришли. Трасса вельми подобается. Япония супер-пупер и так далее. Ну, в принципе, коли б я веду, что будет дождь, я бы туда и не пошел. Ну, а так, нормальный день, вельми насыщенный. Сподіваюся, завтра на дворе будет нормальным. Все, до завтра. Суббота. Дождю покуль нема. Ми вже повним складом. Йошика камеру тримає, потім побачите. І ми де? Ми на трасі. Сьогодні була кваліфікація і третя практика. Це, звісно, цікаво, але не так цікаво, як шпацир по трасі. Чим ми зараз і займаємося. Ну, ось такий шпацир. Вертаємося у неділю. Так, Анька, і будемо глядіти, як ось на этой дорозі будуть кататися самі худкі хлопці світу. Покуль желтые стяги, меняем локацию. Все равно ничего не відбувається. Альфа Ромео, як завсюди. Знайшли поворот нормальный. Бачили несколько обгонов. И пару раз бачили, як Перес робить помилки. Гонка завершилася, і ми знов, як дикі люди, вийшли на трасу. Ну, коли дають таку можливість, чому ні? Цікавий момент. На поворотах є ось такі ось поребрики. І вони завсюди ваших любимих кольорів. Але ось на тим другим повороті на трасі Судзука поребрик чомусь чорно-жовтий. І Солігорський Шахтер тут ні при чому. Неофіційний символ города Судзука – пчоли. У Японию прилетел Себастьян Феттель, это шматразовый чемпион, уже завершил карьеру. А он якраз ось за живельный свет, экологию и так далее.
І вирішили зробити таку акцію. І він прийшов з усіма пілотами Формули-1 на гэты поворот і ось там поставив уллі уздовж траси. Спочатку розводять пчол, а потім збирають їх рештки зі своїх шлемів. Логічно, екологічно. Ось такий день, а докладней 3 дні. Ми ось думаємо, а не зробити нам походи на гонки сімейної традиції? Чому ні? Як ось, наприклад, традицією було викладати кожні 2 тижні відео про Японію на гэты канал. Сподіваюся, вам було цікаво. Але ось прийшов час зробити некую паузу. Тому, коли вам сподобалося гэта відео і увогуле весь канал, ставьте великий палец вверх, пишите комменты. Ну, подписываться, не подписываться уже глядите сами. А коли подписалися, бейте у звон, каб не пропустить наступное відео. Бо коли яно буде, я сам не ведаю. Що сказав? Так, не все. А покуль. Ну, а покуль.